Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Сьогодні не просто так говорю, адже спілкуюся із Сергієм Мостовим, сексопатологом, лікарем-урологом-андрологом Волинської обласної клінічної лікарні. Вітаю вас у студії. Доброго дня. А розмова у нас буде справді спільна і чоловіча, адже саме йтиметься про чоловічі статеві органи, про збереження їхньої функції, здоров'я і, звісно, можливості в результаті мати дітей, ну і вести повноцінне сексуальне життя. Так. Власне, розпочну із того, з чого взагалі складається репродуктивна система чоловіка. Адже це не лише візуальна частина, так, статева, яку ми бачимо ззовні. Так, є як зовнішні статеві органи, так і внутрішні статеві органи. До репродуктивної системи чоловіків відноситься це є статевий член, це є яєчка, це є придатки яєчок, сім'явіносні протоки, передміхорова залоза, сім'яні міхурці, ну і уретра, да, вона може відноситься і до сечових шляхів, і до статевої системи, оскільки тудою транспортується еякулят, виходить. От, власне, про сумісність цих систем, бо сечовивідна дуже поєднана разом із, власне, статевою чоловічою. І там можуть виникати проблеми. Чи є вони часто пов'язані? Наприклад, якщо є проблема з сечовивипуском, то є якісь нюанси із статевою? Є. Не завжди, але є. Якась частка того є, так. То все ж, які проблеми можуть виникнути от в цих спільних системах? Я вам трошки більше скажу, навіть не тільки з сечовидільною системою. Статева система, вона задіяна і з іншими органами, і з ендокринною системою, і серцево-судинною, і з системою центральної нервової системи, і з багатьма іншими. Тобто це те, що з гормонами, так, пов'язано? Ну, з тестостероном? Не тільки. Це взагалі як одна із систем організму людини. Вони в цілому співпрацюють з усіма. Угу. А якщо все ж таки от є проблеми зі статевою системою чоловіка, то чи може це впливати, знову ж таки, там, на серце чи на інші органи, так як ви кажете, що суміжність є? Дивіться, якщо розглядати в тому контексті, що статева система чоловіків – це ж не тільки вироблення сперматозоїдів, да? Яєчками на 98% у чоловіків виробляються андрогени, да? Гормони. Угу. Статеві гормони, які беруть участь не тільки в самій, там, в самій лібідо чи в ерекції, тестостерон ж впливає і на гормон ОПС, да, і він регулює нормальне функціонування і кісткової, і м'язової системи, і інших. Угу. Це все взаємопов'язано. Угу. Від чого залежить хороша робота ось цієї гормональної системи? Скажімо так, питання трошки досить таке широке. Тоді інакше. Це більш таке напрямок ендокринології. Що ми можемо зробити, щоб зберегти свої статеві органи, в буквальному розумінні, там, яєчка, так, можливо, хтось каже, що потрібно більше рухатися. Народні методи – це щось на кшталт, там, їсти петрушку чи щось подібне. Тобто, що від нас залежить от, дивіться, цьому? Спосіб життя має значення, да, це активний спосіб життя, має бути режим праці і відпочинку, це має бути здоровий спосіб життя, здорове харчування, це є не зловживати наркотиками, алкоголем, курінням, це уникати по можливості стресових ситуацій, це такі загальні речі, які вони можна залежать від кожного. Якщо все ж таки це не виконувати, то до чого може призвести? Якщо говорити про статеві дисфункції, да, це може вплинути на еректильну функцію, це може вплинути на лібідо, це може вплинути, якщо ми говоримо питання безпліддя, да, то може знижити рухливість сперматозоїдів, концентрацію сперматозоїдів, вплинути на репродуктивну функцію таким чином. От, власне, про репродуктивну функцію трішки хочу детальніше поговорити. Чи справді, що, в принципі, кількість чоловічого безпліддя зростає у світі? Зростає, да. Якщо говорити таку статистику, то чоловічий фактор – це 50%. Якщо ми бачимо безплідну пару, да, 50% – це може мати місце, чоловічий фактор – 50 жіночий. І взагалі в парі може до 20%
подружніх пар мають поєднаний і в чоловіка, і в жінки проблема може бути. Угу. Чи пов'язано це зростання, в принципі, такої статистики, так, що от чоловіків, через те, що більше ми готові йти на якусь діагностику, перевірятися для того, аби все ж таки в результаті мати дітей і... Ну, готові, да, йти на діагностику, так. Причин, ну, взагалі причин безпліддя дуже багато. Угу. Це є і психоневротичний фактор, це і тяжкі психотравми, це і неврологічна патологія, це і травми центральної нервової системи, травми хребта, да, це можуть бути і різного роду запальні захворювання репродуктивної системи, тобто простатити, орхіти, це може бути і хронічні хвороби, там, печінки, нирок, які, органів, які участвують в метаболізмі тестостерону, в гормонопоезі. Це може бути і хвороби ендокринної системи, це може бути і генетичні спадкові захворювання. Їх є маса. Це може бути і вроджені вади, це може бути і операції на органах тазу перенесені, впливати на плідність. Дуже багато. Прогностично має значення і фактор безплідний шлюб, скільки часу триває, це і вік пацієнтів, дуже багато. Про дитячі, так, якісь хвороби, що може бути десь там набуто. От говорять, що якщо свинка, так, от те, що в народі кажуть, хлопчики хворіють, то це може вплинути. Чи справді ви виявляєте вже в результаті це, ну, дивіться, як то кажуть, багато захворювань родом з дитинства. Да? Якщо ми говоримо за епідпаротітну інфекцію, тобто свинку, то тут має значення, якщо ця епідпаротітна інфекція вразила яєчка, не слюнні залози, да, а внаслідок інфекції виникли орхіти, запалення яєчок, а не слюнних залоз. Тоді це може вплинути на плідність. Що ще може бути ось таке в дитячому віці? В дитячому віці, ну, це є вроджені вади. Невчасно, наприклад, скориговано така хвороба, як крипторхізм, да, не опущення яєчок. Питання це треба закрити по лікуванню до півтора, максимум до півторарічного віку. Да. І інакше, далі яєчко, яке не опущене, воно не розвивається нормально, відповідно порушується функція сперматогенного епітелію, і саме яєчко може бути гіпотрофоване, недорозвинуте, відповідно, і порушується плідність. Да. Чи там невчасно скориговане таке захворювання, як варикоцеле, варикозне розширення вен сімейного канатика, чи такі захворювання, як пахово-мошоночні кили, водянки яєчок, які приводять до ішемії, до порушення кровотоку в яєчка. Да? І це все вчасно накопичується. Накопичується з часом, вчасно не скориговане, може привести до безпліддя. Да? А чи можна все ж таки якимось чином це скоригувати вже в дорослому віці? Адже, ну, в дитячому, ну, завжди це від нас залежить. Да, дивлячись, яка проблема. Якщо, наприклад, от вроджена вада, да, якась структура сім'явиносного протоку, завуження того каналу, якщо вона невелика по протяжності, її можна хірургічним шляхом скоригувати. Да? Якщо це вроджена така генетичне захворювання, яке приводить до безпліддя, ну, зазвичай, такі речі вони не лікуються ні консервативно, ні хірургічно. Так. Яку діагностику в першу чергу потрібно провести? Бо називаючи причини безпліддя, ваш список був безкінечний, я так розумію, що він не завершився навіть тим, що ви назвали. Ну, все починається з спермограми. Да? В залежності від того, що ми отримаємо по результату, може бути різні варіанти. Якщо низька досить концентрація, це може сперматозоїдів, це може бути і гормональне обстеження, гормони репродукції перевіряти. Якщо є наявність інфекції якоїсь, то це може бути і обстеження на інфекції, це і мазочки з уретри, це аналіз секрету передміхорової залози, це і ультразвукове дослідження може бути органів репродукції, статевих органів. Ну, якщо це є тяжкі форми там олігоспермії, зниженої концентрації сперматозоїдів, це може бути і генетичне обстеження. Ну, спектр дуже великий. Ну, воно починається зі спермограми. Так, да, зі спермограми, і вона здається не одноразово. Ну, рекомендують 2-3 здачі спермограми, щоб мати якусь загальну картинку, і тоді вже. Ну, плюс огляд, плюс спілкування з пацієнтами, це може бути з парою спілкування, може іменно з чоловіком спілкуватися, і тоді від того вже відштовхуємося.
Якщо бачимо, що аналізи показують якусь низьку активність сперматозоїдів, як діяти? Яке тут лікування? Якщо немає, якщо немає якихось серйозного підґрунтя, так, от яке ви назвали, там, запалень попередніх хвороб, а от, ну, просто є от так в даний момент. Ну, вона, воно не виникає, просто так має бути якась причина. Да? Встановлюємо причину і діємо на причину. Да? І якщо це є, наприклад, зниження активності на, внаслідок запальних захворювань, да? Даємо протизапальну терапію, потім другий етап на покращення показників сперми. Да? Якщо це є така патологія, яка, ну, неможливо консервативно лікувати, а треба хірургічний шлях, хірургічну корекцію, користуємо хірургічну корекцію. Якщо це є безпліддя, така форма, що необхідно використовувати допоміжні репродуктивні технології, тоді використовуємо допоміжні репродуктивні технології. Якщо це причина, яка потребує гормональної корекції, то використовуємо гормональну корекцію. Методів лікування дуже багато. Допоміжні репродуктивні технології – це штучне запліднення, так? Ну, так. Так. Гаразд, якщо все ж таки відступимо від хвороб, а от ви говорили про шкідливі звички, які так само можуть впливати на організм і відповідно на активність сперматозоїдів. Якщо, ну, людина вживає багато алкоголю, курить, ну, але водночас хоче мати здорових дітей. Треба поставити ціль. Хочу мати дитину, значить відмовитися від зловживання. Що крім цього, от відмовляємося, припустимо, що ще потрібно робити? Чи варто там записатися в спортзал для того, щоб мати якусь фізичну активність, ходити? Фізична активність – це не обов'язково там штангу піднімати. Да. Фізична активність – то рухливість. Щоб не був такий малорухливий спосіб життя, так званий синдром менеджера, офісного працівника. Да. Просто ходити, ходьба, біг, плавання – отакі от речі. Також ви говорили про те, що це може бути психосоматично або через перенесення якихось важких психологічних травм раніше. Ну, да, такі форми, ну, такі форми, з такими формами, як правило, працюють. У них може бути нормальна спермограма, абсолютно, да, а з такими категорії пацієнтів, як правило, працюють психологи, психотерапевти. І що це може бути, поясніть детальніше просто. І яким чином наша психологія може впливати на те, що ми є... Ви маєте на увазі психосоматику, так? Так, так. Ну, психосоматика – це, як правило, це таке поєднання психологічних речей і фізіологічних, да? Якась психологічна психотравма, да, привела до порушення фізіологічних речей в організмі, ну, наприклад, стреси постійно, надмірні стреси приводять до зміни гормонального фону. Гормональний фон, в свою чергу, приводить до зміни в гормональному фоні, приводить до патології. Да? Наявність патології знову ж відображається в голові, так як замкнуте коло. Ну, знову ж таки, однозначного тут немає. Тут кожен випадок, він є індивідуальний. Працюємо з кожним індивідуально. Але я так розумію, що справді от якісь заняття, так? І так, допоміжні... Це може бути, дивіться, це може бути не обов'язково працювати один там андролог, да? Чи один там сексопатолог. Да? Це може працювати, андролог працює над своєю частиною, психолог над своєю, і так в комплексі ми маємо результат. Але дійсно буває таке, що ви з'ясовуєте, що це психологічно? Да, це є рідко, рідко, але вони є. І в результаті, після пропрацювання з психологом, з хорошою спермограмою, в результаті вдається мати дітей. Можна. Це досить складна якась система організму. Це тривале лікування, да, воно не за один, не за два сеанси проходить, ну, але тим не менше, це можна, з цим можна справитися. А от, в принципі, коли ми з вами минулого разу, коли зустрічалися в студії, говорили про те, що ну, от є якась... певний ніби запобіжник в чоловічій голові, що не дає йому можливість мати там хорошу ерекцію, високе лібідо. Як, що тут? Це теж так само з якимись травмами пов'язано, чи це щось можливо набуте? Ну, дивіться, ну, якщо ми говоримо за проблеми з, там, з лібідо, з ерекцією, вони можуть мати... Ну, як декілька причин. Ну, умовно їх можна поділити там, на три групи. Це можуть бути психогенні, і можуть органічні, і комбіновані. Да? Якщо це
до психогенних це переважно може бути якісь соціальні фактори, релігійні, дисгармонії в подружній парі, у відносинах. Угу. Органічні це може бути внаслідок, допустимо, цукрового діабету. Виникла ускладнення цукрового діабету, периферичні нейропатії, які приводять до порушення чутливості і відповідної ерекції. Да? Можуть бути судинні фактори, можуть бути порушення гормонального фону і приводити до зниження ерекції. Дуже часто це комбіновано. Mm-hmm. Дуже часто, якщо пацієнт бачить, що в нього є проблема, щось не так, да, він про це думає. Відповідно, в нього виникає вже і психологічний компонент. Mm-hmm. Тому треба працювати, ну, комплексний підхід мати. Добре, які працюємо з такими пацієнтами, ми можемо працювати як з чоловіком, так і з парою, переважно з парою, тому що сексуальна функція вона є парною. Да? Якщо є проблеми в когось одного, страждає і інший, і партнер, чи партнерка. Так. Угу. Чи можна це якимись такими теж традиційними, не заглиблюючись методами вилікувати? Ну, або щоб принаймні скоригувати. Ну, не знаю, є таблетки, я... так, для підвищення потенції. Ну, не будемо називати назви, хоча всі, ага, напевно, і так знають. Ну, тобто, теж варіант. Ну, ми використовуємо. Чи не є вони шкідливими для організму, і чи можна їх використовувати, якщо ну, самостійно не можна не тільки ці таблетки не використовувати, а взагалі любі медикаменти, вони мають свої як покази, так і протипокази. Uh-huh. І якщо ми говоримо за ці таблетки, які популярні, до них є певні покази і протипокази. Не всім підряд їх можна використовувати. Наприклад, пацієнти, які перенесли інфаркт, да, до півроку часу, неможливо, да, там, чи з іншою патологією серцевою, не можна їх суміщати там, з нітратами. Самостійно не бажано їх використовувати. По показах. Має бути огляд, встановлення причини і определення тактики лікування. Але, на жаль, попри те, що ми завжди закликаємо ці таблетки в всьому світі використовуються досить широко. Да? Вони є в терапії, перша лінія терапії при еректильній дисфункції. Mm. Вони використовуються, да, але ну, не при всіх формах. Вони ж мають певну дозу. Да? Там не можна ж використовувати, підібрати дозу. Ну, можна курсом пропивати, може по потребності їх використовувати. Ну, але все ж, попри те, що ми це говоримо в студії, що потрібно консультуватися з лікарем, ми розуміємо, що є багато людей, які вживають їх самостійно. Вони є в вільному доступі. Чи можуть вони викликати залежність в результаті? Ні, залежності не буде. Це досить таке популярне питання. Uh-huh. Ну, дуже, ну, вони не викликають залежність. Чи можна від них потім в результаті відмовитися і так само мати ерекцію, так само мати повноцінне статеве життя? Ну, можна. Це можливо? Їх можна викликати, да, можливо. Ну, в залежності від форми, да, ми ж можемо назначати там курсом для того, щоб трошечки там підстігнути, да, uh-huh. трошки, але в цілому, а є такі випадки, є такі форми порушення ерекції, що їх на постійній основі використовують. Зрозуміло. Далі ще продовжимо безпосередньо про основну тему – це безпліддя. Інфекційні захворювання, ви їх теж називали ось в цьому переліку. Так, да, вони можуть бути причиною порушення фертильності. Зокрема, такі як хламідіоз інфекції, вірусні інфекції, да, вони можуть приводити. Ну, вони так не напряму, а внаслідок того, що викликали якийсь запальний процес, угу. що спричинив порушення фертильності. Скажем, поясню простіше, що собою являється еякулят. Це є секрет простати, це є секрет сім'яних міхурців і сперматозоїди, які виробляються яєчками, да, і дозрівають в придатках яєчках. Якщо десь в цьому відділі є якась поломка, звичайно буде порушення в спермограмі. Оскільки це є така збірна сперма, це є рідина із декількох органів. Угу. Власне, про це далі. Якщо говорити про те, що чоловіку ну, от, хочеться все ж таки мати так, дітей, і це от не вдається, зокрема, можливо, через його якесь не зовсім здорове попереднє статеве життя. От, власне, я говорю про незахищений секс. Чи це ми про ці інфекції говоримо, чи це загалом, які можуть потрапити в організм і іншим шляхом? Ні, інфекції, які переважно, це інфекції, які переважно передаються статевим шляхом. Угу.
І що саме це ще може бути, ну, окрім того? І ще одне таке уточнення. Чи це може бути занесено якось, не знаю, від брудних рук? Ну, контактний побутовий шлях передачі цих інфекцій, він є, але його невеликий відсоток. Угу. Переважно це статевий шлях. Зрозуміло. І ви сказали, що ось саме збірним компонентом одним із в спермі є секрет простати. Про простату теж дуже часто говорять, коли йдеться про чоловіче здоров'я. Ми бачимо в рекламних роликах чудо-пігулки, які допоможуть підналаштувати простату і так далі. Чи дійсно це так просто, як звучить в рекламі? Ну, не зовсім так просто. Ну, треба ж знати стан тієї простати. Простата для чого необхідна? Це статева залоза. Вона виробляє секрет, який, ну, в якому містяться мікроелементи, вітаміни для харчування самого сперматозоїда, який виробляється клітинами у яєчку. В простаті проходить метаболізм тестостерону, одного із основних гормонів чоловічих. То це важливий орган, і при його поломці, відповідно, можуть бути і сексуальні дисфункції, і порушення фертильності. В залежності від того, що сталося, то і лікуємо. Ага. Що це є запальний процес, лікуємо запалення. Це ж може бути і якась інша проблема, да, з простатою. Це може бути і гіперплазія передміхорової залози, це може бути і онкопатологія передміхорової залози. Тобто різні варіанти? Різні варіанти. Є ж форми, ну, безпліддя і такі, що, наприклад, ретроградна еякуляція. Сама сперма, вона не попадає в уретру, а закидається в сечовий міхур. Це ж може бути при прийомі певних препаратів, це може бути при ускладненнях, яких виникають при цукровому діабеті, при нейропатіях, це може бути при після операції на органів тазу. Просто технічно не доходить. Чоловіки бояться взагалі, в принципі, такого терміну, як масаж простати. Чи дійсно цей метод досі використовують? Він використовується, не так часто. Є певні покази до нього. Ми його використовуємо при більш таких застійних процесах, застійних простатитах. Ми його використовуємо як діагностичний масаж простати для того, щоб взяти секрет передміхорової залози на аналіз. Ну, від цього методики трохи потрошку відходять, як колись. Тобто є щось... Ну, він не втратив актуальності, але показів до нього менше. Тобто, якщо чоловіки бояться піти до уролога-андролога, то, в принципі, можуть такий пунктик забрати зі своїх перестрок. Масаж не обов'язково. Пальцеве ректальне дослідження передміхорової залози, воно є в обов'язковому огляді чоловіків. Особливо 40+, стільно навіть онкоскринінгу. Власне, через одне запитання я продовжу про ось скринінги і, в принципі, вік, в який потрібно обов'язково проводити якісь певні дослідження. Завершу тему, в принципі, безпліддя. Чи бувають ситуації, що просто чоловік і жінка несумісні от за якимись навіть хімічним, так, складом власних організмів. Чи дійсно такі ситуації трапляються? Література то виділяє, література то описує. Чи ви зіштовхувалися з подібними випадками? Ну, я не зіштовхувався з подібними випадками, але, в принципі, в літературі то описано. Тобто таке цілком можливо? Можливо, так. Да. А в результаті, чи може допомогти, ось так, як ви говорили, якісь штучні варіанти запліднення? Ну, чи це, знову ж таки, не просто не будуть біоматеріали сходитися? Та можуть сходитися, зійдуться. Тобто з допомогою лабораторії це може відбутися? ДРТ, так. Да. Зрозуміло. І от ви вже самі починали про скринінг. Після 40 років обов'язковий огляд. Що ще і в якому віці варто зробити чоловікам, звернутися до лікаря, аби бути здоровим? Взагалі, якщо ми говоримо про урологічне, андрологічне здоров'я, то воно має бути від народження. Да, починаючи, народився хлопчик, да, і його оглядає або дитячий уролог, або дитячий хірург з цілі виявлення вроджених вад, да, щоб провести вчасну корекцію
цієї патології. Да, щоб потім не... Бо не всі захворювання, вони проявляються якимись симптомами. Да? Їх можна побачити візуально, візуальні форми такі. Тому за чоловічим здоров'ям треба слідкувати від самого народження. А далі, можливо, є якісь рекомендації? Далі рекомендації. Якщо ми говоримо, да, після 40 років бажано раз на рік проходити обстеження уролога. Сюди входить і як пальцеве ректальне дослідження, так і певні аналізи, здається, крові на скринінг раку передміхорової залози, оскільки ця патологія стоїть на другому місці в чоловіків після раку легень. Тому і це необхідно. А особливо більшу увагу приділяти категорії пацієнтів, у яких є в анамнезі, тобто тато чи дідусь мали рак передміхорової залози, да, то у них ризик захворіти на рак передміхорової залози збільшується на 25%. Тому така категорія пацієнтів, вона, скажімо, має бути під прицілом. Чи потрібно щось до 40 років робити? Ну, загальний, ну, до 40 років. Ну, я вже говорив, що профілактичні огляди бажано раз на рік проходити. Якщо ми говоримо за дитячий вік, то це більш так переважно в кризові, такі, ну, так звані кризові періоди, коли йде більша активність і ріст. Ну, не тільки підлітковий, це і садочок, це і перед школою, да, це і вік 9-11 років, і 13 років, коли йдуть гормональні скачки, да, можуть розвиватися організм більш активніше, і тоді можна виявити певні проблеми. Зрозуміло. На сам кінець від вас просто якийсь, не знаю, перелік порад чи якась загальна порада про те, як довго чоловіку мати повноцінне статеве життя і за бажання мати дітей навіть 60 років. Дивіться, ну, загальні рекомендації, вони не є якимось новими. Це не є якесь відкриття. Фізична активність, здоровий спосіб життя, режим праці та відпочинку, активність і все. Якщо підсумовуєш, то просто берегтися, рухатися. Да, щоб щось особливого немає. Угу. Я зрозумів. Дуже дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі зможуть скористатися тими порадами і інформацією, яку отримали від вас. Ну, а звісно, за потреби. Все ж таки, в першу чергу, треба звертатися до лікаря, аби більш детально вивчити свій організм, в тому числі завдяки якимось потрібним аналізам. Так, це ж не обов'язково звертатися, коли є проблема. Да? Можна чи просто проконсультуватися, чи все добре, чи ні. Любий лікар, який займається патологією, не можна лікувати патологію, не знаючи норму. Да? Тому і по таким питанням можна теж приходити на консультацію. Дякую вам ще раз. Бажаю успіху у вашій роботі і до зустрічі на ефірі. До зустрічі, все, до побачення. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!